Є в нас гість, з яким ми, власне, і цей момент обговоримо. Це Вадим Арістов, він є стратегом, інфекціоністом і консультантом з управління змінами. Пане Вадиме, доброго дня, як ви нас чуєте? Вітаю, добре чую. Пане Вадиме, якщо ваша ласка, звичайно. А ми тільки чуємо, не бачимо. Да, ми зараз, пане Вадиме, ми якщо вас побачимо, будемо щиро вдячні. Ну так, щоб був повний ефект присутності, бо ми поки що в дистанційному. Ну, принаймні, ви нас чуєте, і це вже непогано. Окей. Пане Вадиме, консультант з управління змінами. Це змінами можна управляти, я так розумію, так? Да? Звичайно, про це є наука, і це розвиток консалтингу, управлінського консалтингу. І я тоді, пане Вадиме, не можу не поцікавитися вашою оцінкою, якщо ваша, знову ж таки, ласка, оцим психологічним ефектом для населення від Міністерства охорони здоров'я, те, що пролунало з вуст Віктора Ляшка. Тобто не все так воно було погано? Так нам розуміти ситуацію? Ну, про парк, але нагнали, дали цю що... хвилю загнали, і ми зрозуміли так, як зрозуміли. Прошу, будь ласка, вам слово. Ну, пан Ляшко каже про всесвітньо відомий інструмент, який застосовують і урядовці, і бізнес. Це те, що називається НАДЖ, ефект підштовхування. Однак, на жаль, в нього не дуже добрі радники з комунікації, тому вони не допомогли йому сформулювати цю думку в нормальний, адекватний меседж для суспільства. Угу. Тобто мова йде про те, що уряд бере на себе відповідальність. О, ми вас побачили, пане Вікторе, бачимо тепер. Це тому в нас така реакція. О, да. Вибачайте. Уряд бере на себе відповідальність забезпечити життя та здоров'я населення. Угу. Відповідно, він застосовує ті інструменти, які потрібні для цього. Тобто є НАДЖ-ефект, тобто підштовхування. За нього дали нещодавно Нобелівську премію. Він дуже активно застосовується, наприклад, в Великій Британії, ну і взагалі в всіх розвинених країнах. Угу. Тобто коли люди бачать, що є якісь дії, які ну, заборонені, є якісь дії, які дозволені в певному коридорі, вони відповідно перебудовують свою поведінку. Тобто, якщо ти бачиш, що їздять цистерни і розпилюють цю хворку, яка копійки її вартість, однак вони розприскують. Яка тепер як належить ти бачиш, Коломойському вся? Так, як коли ти бачиш цю смужку кольорову, яка розтягнута на входах в парки, то ти думаєш, що щось серйозне відбувається. Відповідно, справді давай буде носити маску. Давай, пане Вадиме, а от в цьому зв'язку, якщо згадувати казку відому про пастушка, пам'ятаєте, отар овець, він там грався тим, що кликав село, розказуючи, що вовки напали. І так 5 разів він кликав, 5 разів село прибігало, вовків не було. А на 6-й раз, коли вовки прийшли, він знову почав кликати село, а село сказало, та іди ти, знаєш куди. Чи не відбудеться так от в нас надалі, якщо, не дай Боже, головному санітарному лікарю доведеться до чогось закликати людей? Ну, ви кажете про те, щоб меседж він добре не оформив, щоб люди його зрозуміли і підтримали. Це справді є проблема. Однак вовки справді є, вони досі серед нас. Тому що якщо ми не хочемо, щоб в нас було як в Іспанії, Італії, або в Нью-Йорку, коли нема куди тіла загиблих ставити, і відповідно тільки грузовики з рефрижераторами для цього використовуються, бо крематорії не встигають, то відповідно всі ці заходи дуже вчасно. Україна пройшла просто по кромці цього лиха, і в наші втрати дуже добре, що вони настільки обмежені. Чи буде друга, третя хвиля, це ще питання попереду, це питання стоїть разом з усіма іншими націями. Однак ось першу хвилю ми обробили достатньо нормально. Хоча, на жаль, як бачите, ну, комунікувати наші урядовці так і не навчилися. Тут, знаєте, цілий комплекс у мене зразу запитань виникло. Я пам'ятаю слова міністра охорони здоров'я, що якщо захворівших буде там 10-12 тисяч, то медична система України не витримає. Зараз їх більше, ніж 12 тисяч, на превеликий жаль. А з іншого боку, деякі експерти кажуть, що друга хвиля, вона неминуча. І знову ж таки, все буде залежати від того, як ситуація буде розгортатися зараз. Після цього 11 травня, коли Кабінет міністрів вирішив послабити карантин. І знову ж таки, чіпляючись за різні оцінки, і в тому числі за цю заяву пана Ляшка, воно зрозуміло то, що ми по кромці пішли, пройшли, як ви сказали, і це добре, що вони повторили досвід там Іспанії, Італії.
Але ж будь-які заходи, а особливо в масштабі держави, країни, все одно мають бути адекватними ситуації. Бо ситуація така може бути, що люди будуть готувати позови захисту своїх законних інтересів, свобод. А ці позови можуть потім зіграти з державою жарт злий, да? У Європейському суді з прав людини. Деякі експерти кажуть, от адвокат Ліберман, з яким я вчора записував інтерв'ю, каже, що лише моральна шкода може становити від 6 тисяч євро, якщо Європейський суд з прав людини винесе позитивний вердикт. Що скажете з цього приводу? Ну, з цього приводу, це відома інфекція зараз респіраторна. Відома вона кілька місяців, і ми бачимо, що ті країни, навіть якщо брати, наприклад, Китай, ось смертність в провінції Хубей, де почалася ця, де є осередок цієї інфекції, і в інших провінціях вона відрізняється в 10 разів. Mm-hmm. Тобто цей 10 разів – це фактично коефіцієнт good governance, коли смертність в провінції Хубей близько 9%, в інших провінціях Китаю 0,9%. Mm-hmm. Різниця лише в тому, що в Хубей ввели запізно, тобто поки вони розбиралися, що це за інфекція, рахували ці пневмонії, піднімали на вертикалі українською це рішення і ввели. В інших провінціях ввели через 3 дні, здається, після першої. Відповідно, ось 9% і 0,9%. Mm-hmm. Так відповідно, що хотіли б наші ці всі юристи, політична опозиція, всі ці колишні міністри охорони здоров'я, що вони б хотіли б? Щоб в Україні було теж в 10 разів більшою смертністю, щоб вони тоді розуміли, що це були адекватні заходи. Да, пане Вадиме, а тепер таке співставлення, теж, ну, зараз не про математичні моделі, далі там будемо робити висновки з них, в тому числі цифри. В нас на сьогоднішній день зроблено тестів ПЛР в районі там 188 тисяч, щось таке. Натомість, як сказав Сергій, маємо там скільки, 12 тисяч, да, підтверджених, чи трошки більше захворювань. Більше, до 16. Десь 15, беремо, да, гаком, беремо сусідню нашу країну, яка встигла і парад провести, там взагалі кажуть, що на 15 діб лікарів адміністративне затримання вулиці метуть за те, що розказують, що насправді відбувається. Там проведено практично вдвічі більше тестів і мають вдвічі більше підтверджених випадків. Угу. Чи з математичної точки зору, може би нам треба було б збільшити кількість цих тестів ПЛР? Чи все ж таки карантинні заходи, про які ви говорите, вчасно прийняті, говорять про те, що не так багато людей звертається по ПЛР-тести? Ну, ви праві, в нас є велика проблема з тестуванням. Угу. Зараз розберемо, чому. Однак, на що вона впливає? Вона впливає на те, що в нас епідемія знаходиться на плато, і те, що в нас будь-якої миті може бути справді друга хвиля. Тобто в нас карантини можуть повторюватись, і фактично ми і сидимо, скільки часу в карантині, це теж через це. Однак в нас вчасно введені в карантинні заходи, відповідно, в нас немає стрімкого геометричної прогресії збільшення кількості цих випадків. У нас це фактично пожежа, яка жевріє, однак вона не спалює все, весь будинок. Не чому різниця така з Білоруссю? Mm-hmm. В Білорусі не було Уляни Супрун, в Білорусі не розрушили стару державну санітарно-епідеміологічну службу від Радянського Союзу. Відповідно, вона з перших днів дуже інтенсивно тестувала. В них є мережа лабораторій, тому почалося все там адекватніше. А далі, звичайно, неадекватні дії Лукашенка, замовчування, стримання, воно все ж таки пробило ці бар'єри і епідемія пішла. В Україні знищили державну санітарно-епідеміологічну службу. Новий інститут Центру громадського здоров'я, він не має повноцінного функціоналу. І що головне, потрібно розуміти, що в нас централізовану мережу лабораторій, її пошматували. Вона знаходиться в різних відомствах і вона знаходиться в значній мірі під порядкуванням місцевої влади. Відповідно, в нас в значний період часу була лише одна лабораторія. Поступово далі воно збільшується до зараз 28 лабораторій в мережі. Однак це всього все одно не вистачає. І справді, якщо дивитися на оцінки Rockefeller Foundation,
Це інститут, який працював для Трампа і оцінював, скільки в Сполучених Штатах потрібно тестування. То переносячи їх оцінку Сполучених Штатів на Україну, нам потрібно в 12 разів більшу кількість цей тестів. Цей досвід, я думаю, так, що треба буде започатковувати якраз ближче до осені. Там, власне, ну, я бачу інформацію, що дякуємо. Вірус цей мутує, так, і тому, що буде восени. Не хотілося, дякуємо, пане Вадиме. Вадим Арістов, стратег, інфекціоніст, консультант з управління змінами.